Подивись на зображення. Упізнаєш рослину? А що ти про неї знаєш? Можеш розказати про лікувальні властивості, згадати легенди та перекази, чи навіть пісні про калину, розповісти про її природні особливості. Але чи можна поєднати це все в єдине ціле? Маємо про що поговорити. Прочитай текст. Невибагливий чагарник з яскраво-червоними їстівними плодами, калина звичайна, росте на всій території України. Заввишки рослина сягає 2-4 метрів. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш? До сонця не пнешся? Іван Франко. Калина – один із символів українського народу. У світі відомо близько 200 різновидів культури з їстівними або декоративними плодами червоних і чорних відтінків. У чому помилковість цього висловлювання? Поданий уривок містить необ'єднані за змістом фрагменти різних стилів мовлення. Висловлювання можуть відрізнятися один від одного загальним колоритом і тоном викладу. На це впливає мета та умови спілкування. Залежно від ситуації, використовують різні стилі мовлення. Стиль мовлення – це сукупність мовних засобів для вираження думок, об'єднаних змістом і цілеспрямованістю висловлювання. Наука, яка вивчає стилі мовлення, називається стилістикою. Кожен стиль має характерні лише для нього мовні засоби спілкування та свою сферу застосування. Існує 5 основних стилів мовлення. Художній, науковий, офіційно-діловий, розмовний, публіцистичний. Художній стиль – це стиль художньої літератури. Його основна мета – естетичний вплив на читача через образне відтворення дійсності. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тарас Шевченко. У творі багато художніх засобів. Вірш емоційно впливає на читача. Науковий стиль застосовується в науці, освіті, техніці. Його особливість – використання слів лише у прямому значенні, використання термінів, чіткі поділи на абзаци, параграфи, розділи. Калина звичайна – високий гіллястий кущ з сірою корою. Пагони зеленувато-сірі, з супротивними, великими, до 57 мм, бруньками. Листки до 10 см завдовжки. Плоди – ягодоподібні червоні овальні кістянки. Зверни увагу! Ми начебто знову прочитали про калину. Але тепер лише сухі наукові факти, жодних образних висловлювань. Офіційно-діловий стиль – це мова ділових паперів. Такі тексти точні, стандартизовані, складені за певними шаблонами та використовуються у різноманітних документах. Поглянь, наприклад, оформлення одного із документів офіційно-ділового стилю – розписки. Розписка. Я, Петренко Марія, учениця 5 А-класу, отримала в бібліотеці збірку «Калинонька» для розробки шкільного проєкту з українознавства. Зобов'язуюсь повернути до 30 жовтня 2022 року. 1 жовтня 2022 року. Марія Петренко. Стислість – використання слів лише у прямому значенні. Нейтральний тон викладу, усталені мовні звороти типу «згідно з наказом», «на вимогу», «вище сказане», «відповідно до заяви додаю», тощо – саме це характеризує діловий стиль мовлення. Розмовний стиль використовується у побуті,
при спілкуванні з сім'єю, друзями, знайомими. Можуть уживатися просторічні слова та вислови. Головна ознака – невимушеність. Привіт, Михайле! Вітаю, Іринко! Ти бачив коли-небудь, як квітне калина? Звісно, адже вона росте чи не у кожному дворі. Та мені більше подобаються червоні грона ягід на тоненьких гілочках. Проте смак у неї гіркий. Нещодавно в мене боліло горло, то мама лікувала чаєм з калиною. Бр, не сподобалося. Але ж ти краще почуваєшся. Так, виходить, що лікувальні властивості калини – це не вигадка. Для розмовного стилю мовлення характерним є діалог – розмова двох осіб. Основне призначення – бути засобом впливу та невимушеного спілкування. Тому його компонентами є позамовні засоби спілкування – жести, міміка, поза. Публіцистичний стиль мовлення – стиль засобів масової інформації – ЗМІ, який використовується для формування громадської думки. Стрілецька пісня «Червона калина», прозвучавши в перші дні широкомасштабного вторгнення, стала символом боротьби українського народу за свою незалежність. Написана у 20 столітті Степаном Чарнецьким та Григорієм Трухом, вона не тільки нагадує нам про мужність та героїзм попередніх поколінь, а й надихає на подвиги нинішніх захисників України. Мабуть, це одна з небагатьох українських пісень, яка стала світовим хітом так швидко. А що відчуваєш ти, коли чуєш мелодію та слова? Тексту властива емоційність, невимушеність, достовірність. Мета стилю – активний вплив на читача або слухача, спонукання його до діяльності, до потреби зайняти певну громадянську позицію. Подивись на жанри мовлення та подумай, у якому стилі вони використовуються. Перевір себе. До художнього стилю належать казка, оповідання, роман. До наукового – довідник, підручник. До розмовного – особистий лист та записка. Репортаж, промова – ці жанри звернені до публіки, тож стиль публіцистичний. Акт, заява – документи. Офіційно-діловий. Уникай стилістичних помилок. Уживання слів, словосполучень, речень, що не відповідають стилю всього тексту. «Доводжу до вашого відома, що я поснідала», – сказала донька мамі. «Доводжу до вашого відома» – це конструкція, що вживається у офіційно-діловому стилі мовлення, а не в розмовному. Запам'ятай. Залежно від мети та умов спілкування, вживаємо різні стилі мовлення. Художні стилі застосовують в літературі з метою естетичного впливу на читача або слухача. Науковий обслуговує галузі науки, техніки, освіти, викладаючи наукову інформацію та пояснюючи явища. Розмовний стиль вживають у побуті, обмінюючись інформацією та думками. Публіцистичний стиль використовують у суспільному житті, засобах масової інформації, з метою формування громадської думки. Офіційно-діловий стиль обслуговує сферу ділової документації, офіційного спілкування. Стилі мовлення вивчає такий розділ мовознавства, як стилістика. Уникай стилістичних помилок у власному мовленні. Став уподобайку! Переглядай інші відео Пістація. Українська – це легко!